Друга столітня війна, яку не помітив світ. 8 листопада 1917 року на європейському континенті почалася війна, яка триває досі і припинялася лише на короткі періоди. Так, йдеться про російсько-українську війну, яка почалася не 24 лютого 2022 року і не 1 березня 2014-го. Не з першими пострілами на враження, котрі прогриміли на вулиці Грушевського у Києві у січні того ж року і ознаменували новий виток Революції Гідності. І навіть не в момент першої окупації Києва військами Муравйова взимку 1918-го, коли російські окупанти на 3 тижні занурили місто у першій, а Україну далеко не в останній і не на відносно короткий час кривавий терор. Саме 8 листопада 1917 року, тобто 107 років тому, добу, як проголошена перша з часів зруйнованої царською волею Гетьманщини Українська Незалежна Держава, Центральна Рада створює в Києві власну військову структуру з чіткою назвою – Комітет із охорони революції. І практично одразу на швидкоруч сформовані сили охорони вступили в збройне протистояння з відкритими прихильниками більшовицького перевороту в Петрограді. Проросійських лідерів протягом наступного дня було роззброєно та заарештовано. Таким чином, Комітет охорони свою функцію виконав та був розформований. Але ще 2 дні по тому, 11 листопада, у Києві почалися локальні вуличні бої між прихильниками проросійського та проукраїнського векторів розвитку. Останні перемогли. Ненадовго. Шукати буквальні аналоги в історії – справа насправді невдячна. Я й сам є противником такого підходу. Проте, згадані події все ж таки нагадують початок анексії Криму у березні 2024 року, по суті, чергового етапу столітньої війни між Росією та Україною, яка стала одним з її етапів. Адже саме в 1917 році, в перші дні після більшовицького перевороту в Росії та перший місяць після проголошення радянської влади, Петроград розробив основи цієї війни. Спершу промацати нову владу, дізнатися ступінь ворожості та виявити вразливі сторони. Потім створити дзеркальні органи влади на ворожій території, визнати цю владу легітимною та ввести регулярні війська з метою захисту революції від буржуїв. Нарешті, навалити масою, окупувати територію, грабувати, гвалтувати, брати заручників, убивати, встановлювати маріонеткові уряди. Якщо 8 листопада 1917 року можна говорити про війну неоголошено, то вже 11 грудня Петроград оголосив Києву війну офіційно. Російські війська окупували український Харків під виглядом, звичайно ж, визволення. Освобождення, як люблять казати на Росії. Відтоді війна Росії з нами не припинялася, розвивалася по спіралі і лише призупинялася. Аби спалахнути з новою силою в найбільш підходящій для часу доби реформі. Цікаво і показово, що світова історія знає та описує поетапно лише одну столітню війну між Англією та Францією. За замовчуванням, відтоді і дотепер епоха виснажливих столітніх воєн канула в лід. Тому є пояснення. Суб'єктність передусім політична кожної з воюючих сторін. Простіше кажучи, Франція була державою вже тоді, як і Британія. Натомість України на карті світу не існувало. Вона спершу розчинилася в складі 2 імперій, після поразки Української революції на початку минулого століття в складі новоспеченої радянської держави з центром у Москві і відновленої польської держави. З початком Другої світової війни та по її завершенню цілковито в кордонах СРСР. А після 1991 року, аж до Революції Гідності, наша відновлена державність усе одно погано сприймалася окремо від Російської Федерації. Більше нагадуючи, географічні новості. Це вислів російського поета Володимира Маяковського. А отже, сторічна, перманентна російська військова і політична агресія проти України та українців для історіографії непомітна. Тому пропоную самотужки визначити етапи перебігу другої європейської історії сторічної війни. Активні бойові дії почалися
в 1917-му та завершилися у 1921-му з ліквідацією Української Народної Республіки та окупацією України, окрім західних областей. До 1926 року включно на окупованих територіях тривав партизанський рух опору. Отамани не мали центрального керівництва і діяли переважно в межах своїх регіонів, де спиралися на підтримку місцевого населення. Проте всіх повстанців у Москві встановили іменувати петлюрівськими наймитами. Хоча Симон Петлюра не мав до діяльності жодного з загонів ані найменшого стосунку. Нарешті, упокорення українців завершилося і 4 наступні роки тривав відносний мир. Але вже у 1930-х рух збройного опору активізувався знову. Причина – згортання підприємництва на селі, так зване розкуркулення і початок створення колгоспів. Зупинити локальні повстання вдалося лише із залученням регулярної російської армії. А остаточно добити Голодомором. Бойові дії захлинулися, терор не припинився. У 1930-х зародки українізації придушилися. Подальший етап гарячої російсько-української війни припадає на 1940-50-ті роки. Він почався з окупації Червоної армії з заходу України, котра супроводжувалася напрацьованими у 1917-му гаслами про визволення і тоді ж напрацьовувалися методи терору. Потім ця війна зробилася складовою Другої світової, але у вересні 45-го не припинилася. Адже на Західній Україні тривали бойові дії українських партизанів проти окупаційного російського режиму, аналог селянських повстань та інших територіях у 1920-х. Коли ж опір таки вдалося придушити, відносний мир теж протримався менше 10 років. Звідси йтиметься про терор та репресії політичні. Російські радянські спецслужби від середини 60-х до середини 80-х поступово і послідовно винищували тих українців, хто відстоював власну ідентичність та декларував ненасильницькі форми спротиву. Не забувайте, для України та інших радянських республік російська влада була окупаційною, тобто захопленою військовим шляхом. А отже, війна не припинялася, вона просто набула іншої форми. Певне полегшення, хоча й не остаточне звільнення, критично мислячі українці відчули від 1979 по 1991. Але після відновлення незалежності новостворена Російська Федерація зализувала рани, накопичувала сили і намагалася дестабілізувати хіба Крим. Проте, період від 1995 по 2003 роки можна впевнено назвати найбільш мирним етапом цієї столітньої війни. Бо потім Путін спробував почати агресію на українському острові Тузла. Далі розпочав війну в Україні війну, котру тоді ще не називали гібридною, а кінцевою метою якої все ж таки ставив політичну, ідеологічну та культурну експансію і окупацію. Коли ж не вдалося і почався Майдан, Росія вкотре і тепер вже остаточно припинила всякі політеси. Розпочавши етап відкритого військового вторгнення, який триває, поки ви дивитесь це відео. Звичайно, фахові історики можуть і, мабуть, повинні деталізувати даний опис, розбити на більш точні етапи, описати кожен і належним чином оцінити. Це потрібно передусім Україні та українцям задля підкреслення, нарешті, нашої суб'єктності. Всередині країни не всі власники українського паспорта готові прийняти той факт, що Росія воює саме з Україною 100 років майже без перерв. Але всі повинні знати, саме таку оцінку офіційно отримали російські дії відносно нас. За межами України нарешті час пояснювати те саме. Росія – це одвічний терор. Це одвічний агресор. Її агресія – не випадковість. Ніким та нічим не спровоковано. Хіба що провокацію російська влада, котра за всю російську історію майже ніколи ніким не обиралася, а лише успадковувалася і призначалася, могла сприйняти і сприйняла проголошення 7 листопада 107 років тому незалежної держави. А 8 листопада створення першої структури, призначеної чинити опір саме російській агресії. Ось такі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Повірте,
Ми ніякий не телеканал, нас ніхто не спонсорує, окрім вас. Як бачите, у нас немає шикарної студії, скупи лампочок, підсвітки, дорогущої апаратури. Ми майже цілодобово, 24 на 7, відслідковуємо усі новини та події, збираємо їх докупи, аналізуємо і вже в гарненькому, доступному вигляді подаємо вам. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення нашого відео у соцмережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ми спостерігаємо таку тенденцію, яка, ну, не те, що нам не подобається, трішечки лякає, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. То, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також у кожному відео ви бачите їх ось на екрані. Ну і на завершення я традиційно скажу. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, в своє та своєї країни.